discussion, public discussion, which is organized as an initiative of Carnegie Europe in cooperation with the New York Center. The public discussion will be centered around, we called it how to deal with the breakaway regions Ukraine, Georgia, and Moldova. And we will discuss the issues of the breakaway regions in these countries with our panel today, which is represented by Mr. Thomas Duval, who is senior fellow at Carnegie Europe, and the author of the book Black Garden, Armenia and Azerbaijan for Peace and War. He's also an expert on the Caucasus, and he's been a journalist. He has a very rich biography. Mr. Alexander Motsin, Ukraine's representative to the political subgroup of the Trilateral Contact Group for the peaceful settlement of the situation in the east of Ukraine. Mr. Motsin used to be Deputy Minister of Foreign Affairs of Ukraine in 2004-2005. Ambassador of Ukraine to the United States, Ambassador of Ukraine to Poland, Ambassador of Ukraine to Turkey. Our third participant, Mr. Pata Zakharashvili, State Minister of Georgia for Reconciliation and Civic Equality between 2012 and 2016, and University Professor. Yes. I'd like to thank Carnegie Europe and Robert Bosch Stiftung for funding of this event. And there's some noise, by the way, here, which they promised to end in about 5 minutes. So I think we will be given the necessary silence to discuss the issues we proposed. Without further delay, I will pass the floor to Mr. Thomas Duval. Thank you very much, Leonid, and I'd also like to thank the New Europe Center, Avona Gitman Shuk, for hosting this event jointly with Carnegie Europe, for whom I work. I'm very glad to be here in Kiev, and also thanks to the Robert Bosch Stiftung, who is the funder of this event, and a funder of a project which I've been working on for the last 2 years. This is a project in which I'm looking at different types of international engagement with breakaway territories, de facto states. The terminology is always difficult to describe these territories. I'm looking in particular at the cases of Abkhazia, of Transnistria, and of Northern Cyprus. I'm going to speak a little less about Cyprus here today. But obviously, Ukraine is also different, but there are many parallels, which of course we will try and discuss today. But I won't be particularly talking about Ukraine to begin with. I also won't be talking about Armenia or Karabakh. I'm sure Armenia is also in our minds because of yesterday's events, again, the Karabakh situation is a little different. All of these conflicts, of course, are different, but there are certain similarities. They all work on a, what you might say, a multi-dimensional level. There is a geopolitical element. Obviously, we see a strong role of Russia in cases of Abkhazia, Transnistria, and of course Ukraine. There is a, in the case of Cyprus, of course, Turkey and Greece are extremely important geopolitical actors. And of course, there is a local element as well, which is larger or smaller in each case. There is certainly an indigenous element, of course, to all these conflicts. So I would argue that every peace process in this conflict needs to work on different levels, both on the geopolitical level and on the local level. I think if you don't work on both of these levels, then you are not going to achieve a successful, peaceful resolution of these conflicts.
I also see in all of these places what you might call a sense of double insecurity. The map has been broken into two pieces or two and more pieces, and both sides of the divide feel some insecurity. In the case of places like Abkhazia, Transnistria, they have basically no international recognition, a lot of isolation. They feel very, very uncertain about what tomorrow will bring. And this leads to quite a militarized culture in which young men go to the army, and there's a very patriotic atmosphere, a feeling that we are always defending our territory against an enemy, constant reminders of the conflict which happened in these cases back in the early 90s, memorialization of heroes and veterans. These places are kind of little Spartas in the ancient Greek analogy, in which the army it is incredibly important, and you're constantly aware of this kind of military atmosphere. On the other side, of course, there's also insecurity because Georgia, Moldova, Republic of Cyprus, Ukraine also have basically lost parts of their de-jure territory. It's not under their control. And there's obviously this deep feeling of insecurity about that there's this alien presence, as it were, on our territory. So we have this double insecurity, which I think is a feature of all of these conflicts, and I think reflects psychologically why, even when the positions politically are quite close, it's very, very difficult to achieve an agreement to overcome this sense of insecurity. But let me talk a little mainly about Transnistria, and also about how I think sometimes in these, having visited these places a lot, Abkhazia, Transnistria, Northern Cyprus, I think the propaganda version of these places is rather different from the everyday life. And I think this is another important point, particularly for people who do not manage to visit these places. The propaganda version is that these are very, as I said, militarized places, aggressive. They have a strong ideology of everyone seeks independence. And we see this represented in the symbolism of these places. I think we've all noticed the phenomenon where unrecognized states, because they have the substance of the statehood is weak, they overcompensate for the substance with symbolism. So you have lots of flags, currency, postage stamps even they produce, you know, Abkhazia produces lots of, it sounds like a silly example, but it represents something. Abkhazia produces lots of postage stamps which can't really be used because not many people are sending letters from Abkhazia, but it's all of these are to demonstrate statehood in symbolic ways. And every year, these national holidays, usually celebrated around Victory Day, that's the most important holiday every year in Abkhazia, is the Victory Day, to celebrate the victory in the war in the end of September 1993 over Georgia. And we see the same phenomenon, memorialization of those who died in the conflict. So this is the kind of symbolic, rather aggressive image that these places project to the outside world. And I'm sure we can talk also about Donbass and how they've also taken on this victory culture, celebrating May the 9th and so on. But when you actually visit, everyday life is much more normal. And it's usually, you often begin to forget that you're in a non-recognized state. I think the only main sign that you're not in an unrecognized state always is lack of global international brands. There are no Starbucks, no McDonald's. Maybe this is actually a positive thing.
and all the lots advertisements of the local products, but they're cut off from the global economy. But there is everyday life. There is they've built up institutions. They're de facto institutions, but they are good enough to govern the country. You know, whether it be a parliament, a hospital system, a school system. They work often in quite a simple way, but they, you know, do deliver basic services to the people in these places. And I think this is the key point, you know, the economic point about how the economy of these are isolated places, and they need economic links with their neighbours. And I think this is the important thing to explore, how if the economic connections can be kept open, then the human connections are maintained, and these territories have options for the future for some kind of integration, unification with the state which lost them, whether it be Republic of Cyprus, Georgia, Moldova. And we see different economic relationships in each case. In Abkhazia, the economic relationship with Georgia was pretty much broken in the 1990s. There was a blockade, economic isolation. Most of the economic activity was very, very simple. And I think the result of that is that when Abkhazia began to recover and to restore itself, there was very, very little economic connections with Georgia. Interestingly, only in the last couple of weeks, the Georgian government has come up with a new initiative, which we should discuss, which is very much focused on restoring economic links with Abkhazia. Papazakharishvili will talk about this. It's a positive initiative, but in many ways it's too late, unfortunately, because the economic links have very much been broken by years of isolation. In Cyprus, the Northern Cyprus, the Turkish Cypriots are very reliant on Turkey for economic aid, but since 2003, the green line between the two parts of Cyprus has been open, and there's a lot of economic activity across the line. It's not as big as between Turkish Northern Cyprus and Turkey, but it's there's a lot of people going back and forth, a lot of economic activity. And I think the most positive example of the three when it comes to economic connectivity is actually Transnistria, Moldova. And if I want you to take one point away from my presentation, it's how different Transnistria is from Ukraine. Transnistria, I think there's a lot of stereotypes about Transnistria. And of course, from a distance, you see the pro-Russian ideology, the statues of Lenin, the rather, again, this very aggressive culture in Transnistria. But this is just the surface. Underneath, there is very strong economic collaboration between Transnistria and Moldova, and particularly now with the EU. Quietly, Transnistria has joined the EU DCFTA of Moldova, the Deep Comprehensive Free Trade Area, which means that Transnistrian businesses are now trading through Moldova to Europe. Their brands say MD, Moldova, on them. And basically what we're seeing is, on the economic side, the elements of a de facto economic space are now a shared economic space are being built between Moldova, the two banks of the river, Moldova and Transnistria. I was there in the beginning of March in Transnistria, and one can see this used to be the most industrialized part of Soviet Moldova. And there are still factories working there. There's quite a big textiles industry there. And the business community is extremely oriented towards trade with the EU. This is basically their only economic means of survival. I met the head of a shoe factory there, and he said he's trading with 80 different countries. He's even selling his shoes from Transnistria to Japan.
He said it's quite difficult, particularly the banking operations are quite difficult. The bank transfer has to go through, it can't go directly to my clients in Italy, it has to go through Moscow and then another bank and another bank. But he said we manage, we have a good working relationship with the Moldovan customs, our products are branded Moldova. So in the economic sense, we have this de facto integration now between the two economies. And I think this is a very important point. And I think this has helped make progress in other areas. We saw some progress at the end of last year on some issues, the reopening of a bridge across the river, an agreement now about diplomas from Tiraspol University being recognized in Moldova and therefore in Europe. So we're seeing on that level quite a bit of progress in Moldova. And in Transnistria also, my interlocutors, including the two people from officials there, they also wanted to tell me the message quite clearly. Please tell everyone, we are not Donbass. They really wanted to prove this point. Of course we want different things from Chisinau. Of course the political problem is not solved. Of course we want relations with Moscow, but we also want good relations with Chisinau and with Europe. So there's a very pragmatic ideology there. Now, of course, we can all see the differences with Donbass, but I think it's something to bear in mind for the future, how the economic de facto integration between Transnistria and Moldova is having this positive effect. I'll stop in a moment. Just one last thing. I think the other lesson I take away from having studied all these conflicts is the enormous amounts of patience that's needed to achieve results. Everyone, of course, is impatient. It's very emotional. There's a feeling of injustice, lost territory. But it takes years to build up relationships, to build up trust, and to achieve small results. And occasionally you see a breakthrough, like in Cyprus 2003, when the Green Line opened and things moved to a much better level. And I think it's all about working with people, building relationships, building levels of trust where if the right moment comes, if there's a window of opportunity, then progress can be made. Now, of course, we all know that the geopolitical level often blocks progress being made. Moscow is, of course, an incredibly important factor. But although Moscow is an incredibly important factor, that shouldn't stop you working on the local level, because if the geopolitics changes, then you want to have that local level of trust there available for you to make progress towards a peaceful resolution. Anyway, you've got two other very, very fine speakers, so I'm going to stop there, and later I'll be glad to join in the discussion. Thank you. Thank you, Mr. Dahl. It's interesting to hear whether maybe Ukraine's representative shares this sort of optimism that Ukraine could explore the economic relations with the regular agents. Yeah, okay, then let's do it this way, maybe if you don't mind. We're going to have Papa Zakharashvili first, England, Mr. Motsov, maybe so that we get closer to Ukraine before the discussion. Thank you. Я должен извиниться, у меня русский лучше, чем английский, так что придется мне говорить по-русски, хотя оно тоже не идеально. Как раз вот результаты имперских продуктов настоящих, так что как раз имперские какие-то дела, вот через мое поколение прошло, ну, зато мы так набрали опыт, уже как-то можем рассказывать о нашем опыте. Приветствую всех. Конечно же, эта тема очень важна. И на событии нет очень многое, хотя было бы, чтобы говорить о других темах, которые нас объединяют, но в данный момент объединяют конфликты. Как раз эти конфликты
которые связаны вот с этими имперскими конвульсиями, которые до сих пор никак не может Россия как-то освободиться от этих конвульсий. Вот и, увы, общий знаменатель, то, что есть обозначено Молдова, Грузия, Украина, здесь можно добавить, конечно же, Карабах. Но это все, конечно же, общий знаменатель, можно однозначно обозначить Россию, хотя уже, уже общий знаменатель, уже, конечно, не должны обсуждаться, какие есть различия между этими конфликтами, что общего, что можно было бы, конечно, объединить как ресурсы, так и привлечь опыт, чтобы как-то общими усилиями как-то противостоять и решаться те проблемы, которые есть, у нас есть, и отвечать на те вызовы, которые постоянно перед нами возникают. Увы, Грузия, я, конечно, я думаю, что я неплохо знаю ситуацию в Грузии. Я изучал другие конфликты по постсоветскому пространству и другие конфликты. 25 лет я занимаюсь этими вопросами, прошел все, можно сказать, все инстанции, начиная от гражданского общества, эксперта, бывал в оппозиции, в правительстве, а то со всех сторон как-то видел эти конфликты, и до сих пор продолжаю заниматься нашими конфликтами. И интересоваться, да, конечно, что происходит в других местах, поэтому я не специалист, конечно. В Украине я могу руководиться Грузией. И, соответственно, с большим удовольствием и с интересом я тоже могу ответить на ваши интересы, связанные с Грузией. Так вот, я думаю, что Грузия не смогла избежать первый этап, скажем так, имперской амбиции России. И при развале Советского Союза в 90-х годах, увы, не попались по этой развалины империи. И с 91 году в Южной Осетии, в 90 году в Южной Осетии, в 91 году уже в Абхазии начались, и в 93 году в итоге завершились конфликты первого этапа. Это был, я назвал бы, во время разрушения Советского Союза, конечно, эти были конфликты возникли, и там надо искать причины. Но уже с 2007 года, после выступления, известного выступления в Мюнхене, господина Путина, уже явно начинается другой этап амбиций России, и увы, и тогда мы попались в Грузию в 2008 году уже в Южной Осетии, и я думаю, что и украинские события тоже уже второй, это другой этап, скажем так, имперских амбиций, когда Россия восстанавливает, насколько восстановит, другое дело, но, по крайней мере, с амбиции, что хочет восстановить свои какие-то белую славу, и увы, кроме как скажем, это присвоение территории там, по нарушению международного права другими путями, к сожалению, она не может реализовать свои амбиции. На этом фоне можно смело сказать, и мой опыт показывает, что хотя Россия одна, но у нее самые разные политики по отношению ко всем конфликтам, даже по отношению к Грузии. У нас два конфликта на границе с Россией, Абхазией и Южной Осетии. И по Абхазии у нее одна политика, по Южной Осетии совсем другая политика. По Абхазии она занимается как раз аннексией, собирается присвоить как Крым, можно сказать, хотя Абхазия против этого, потому там не получается у России так. А в Южной Осетии, скорее всего, как по с Донбассом, то есть не присваивает, не аннексирует, но как-то не отпускает далеко. Так что, поэтому, зная противника, более или менее зная навыки, скажем так, и как действует, можно признать, что это довольно гибкая политика у России, и в разных ситуациях по-разному себя ведет. Соответственно, мы тоже должны себе как-то выучиться действия и как-то в ответ, не в России только, хотя в России тоже, но в ответ, как она работает с нашими территориями, с нашими народами, мы должны и там работать, поэтому я в Грузии принадлежу к тому поколению и тому участию политиков, которые считают, что сила России вне сотрудничества с нашими населением в Абхазии и Южной Осетии. Чем больше мы не сотрудничаем, тем сильнее Россия там, и наоборот. Чем мы сотрудничаем с ними, это мой опыт, 25-летний опыт, что я постоянно общаюсь с абхазами и с осетинами. И там, я, может быть, к сожалению, редкие фигуры в Грузии, которые все время общаются с ними, и есть контакты, меня знают хорошо, даже уважают, и какие-то у нас все время проходят какие-то моменты. Но вот в Грузии 25 лет прошел, и только сейчас начинается понимание этого, что в самом деле Россия не всесильна, она не может все делаться, и часто ее сила в нашей слабости. И если мы будем организованы, более мобилизованы, более
более четко понимать, что волнует нашему населению в Абхазии и Южно-Осетии, тем можем как-то отвечать на те вызовы, которые Россия нам там ставит. И, соответственно, увы, к сожалению, то, что такого ужасного опыта в Украине, позиции Грузии усилились. То есть все увидели, что это не грузино-российская проблема была в Южно-Осетии и в Абхазии. Это была российская проблема по отношению к своим имперским амбициям. И Украина, Крым особенно доказала, что это не какие-то глупые грузины только там себя ведут нормально. То есть однозначно здесь есть общие какие-то позиции России, и вот такие страны, как Украина, Грузия, Молдова, они попадают под эти. Но как мне отвечают, для меня всегда вопрос, я ставлю Грузии. Мы отвечать, должны отвечать только на международном уровне России, или мы должны отвечать и у себя на своих территориях, в Абхазии, в Южно-Осетии, там, где у нас есть возможности влезть на процессы, общаться с людьми и интересоваться их. Поэтому мой, как раз недавно, как раз 2 недели тому назад, грузинская власть, правительство опубликовало три инициативы, но оформлены в двух документах, где грузинское правительство предлагает Абхазии и Южной Осетии, населению Абхазии и Южной Осетии, которые проживают на оккупированных территориях, чтобы они получили какие-то больше преференций, больше каких-то дополнительных возможностей реализоваться себя. 25 лет, 27 лет, достаточно время, чтобы проанализировать тот путь, который мы прошли, и можно уже прийти к каким-то выводам. И однозначно видно, что ни в Абхазии, ни в Южной Осетии не очень так обожают Россию и любят, и видят, что такое Россия. И какие ее обещания одна, другое, когда твои обещания реализовывают. И поэтому мой всегда такой, я нередко бываю в Киеве и всегда с ответственностью, с благодарностью принимаю приглашение, потому что как-то наш печальный опыт передаст вам, скажем так, что настанет время и в Крыму даже, что они начнут думать, так, где было лучше, в Украине или в той России, которой они к тому времени будут чувствовать. Нужно какое-то время, что эта эйфория улетучилась, и они разобрались, где в самом деле истина. И в это время я уверен, что Украина будет более демократичной. Я не думаю, что долгое время. Я не думаю, что это больше 5-6 лет. Хотя, к сожалению, мы должны о таких-то сроках говорить. Это одна тоже проблема Грузии, что мы каждый год думали, что будем решить вопрос, а через 25 лет поняли, что это не одногодные решения. Так вот, я думаю, что через 5-6 лет, я думаю, что и в Украине, и в Донбассе это максимум. Возникла ситуация, что да, Россия считала себя и показала себя, кто она такая. И на самом деле Украина идет вперед в Европу, в сторону европейских ценностей, демократизации и так далее. А увы, как видно, Россия еще долго останется такой, как она есть. И, соответственно, в этот момент у Украины должно быть и ресурсов, и готовность к тому, чтобы этих людей не вернуть сразу, но их интересы вернуть, по крайней мере, себе, когда они будут, может, не разворачиваться, но отворачиваться, по крайней мере, от России. И в это время, конечно, я думаю, что тогдашняя Украина мобильная, очень развивается, мне нравится, каждый приезжает, видит, динамика есть, конечно, есть напряженность, есть волнение в обществе, но это лучше, чем полная стагнация, глубокая стагнация, это значительно это показывает живость нации. На этом фоне я уверен, что Украина все дальше и дальше будет идти в сторону демократизации, усовершенствования демократических институтов, гражданских ценностей. На этом фоне, конечно, различий будет все больше и больше. И, соответственно, населению Крыму и в Донбассе будет всегда должен быть выбор. Выбор, вот где мы могли бы быть и где мы сейчас находимся. И, соответственно, к этому моменту должны быть готовы. Как Германия, ФРГ всегда был готов воспользоваться моментом форточки возможности, когда получится возможность присоединить Вирус ГДР и объединить Германию. Нечто подобное. Я больше всего, как я сравнил с Германией, насколько я не знаю, насколько это правильное сравнение, это, извините, если может быть неправильное сравнение, я думаю, что вот немецкая политика, наилучший вариант был бы там стратегическое терпение и готовность все время. Вот если завтра начнется процесс, то завтрашнему дню быть готовы, а не потом готовиться и потом придумываться какие-то
мероприятия. Мы, к сожалению, упустили очень много ситуаций из руки. Мы больше были как-то в эйфории там, и так далее. И, увы, оказалось, что, конечно, много чего упустили. Но у нас есть другие плюсы, там, потому что на Южной Осетии, особенно в Абхазии, не живут этнические русские, скажем так. Они не гомогенны культурно, как России. Они кавказские, памятальности похожи на грузин. У нас общие ценности кавказские и так далее. И они дистанцируются не полностью, хотят растворится в российской культуре, в российском, скажем так, обществе. И они видят, конечно, что в огромной империи России они могут потерять себя полностью. Поэтому они сопротивляются. И как раз мы здесь стараемся помочь. Насколько получается, другой вопрос. Чтобы как-то они чувствовали, что они не одни. И хотя Грузия, может быть, по их мнению, допустим, много ошибок, я считаю, что мы могли бы обойти без этих ошибок. Но в любом случае, Грузии больше ждут, чем России. Чем Грузии больше понимают и больше видят их идентичность, их сохранность, их идентичность, чем в России, для которых Россия в лучшем случае Южная Осетия, Абхазия, станут одним из регионов Северного Кавказа. А что на Северном Кавказе происходит, все не видят. Соответственно, они видят перспективу, какой может быть с демократической Грузией и с северокавказской перспективой России. Соответственно, конечно, пока России нужна вся Грузия, они как раз все время попадаются под удар обоих сторон. И на этом фоне как раз недавно мне очередной раз, давно не было такого, и предложили довольно интересные предложения по торговле, по медицине, особенно по образованию. Вот как раз, когда я занимал должность госминистра, тогда мы начали довольно интересный проект, который оправдал. Это здравоохранение. Мы начали, я знаю, что пока здесь об этом трудно говорить, но мы решили, смело шаг сделали и начали лечить людей по тем документам, которые у них на руках. Это абхазские, эстетические, непризнанные никем паспорта. Но зато эти люди, которые точно могут доказать, что они живут там и нигде в другом месте. И, соответственно, ничего не изменяя ни законы нигде, просто написали, что если люди, которые могут доказать, что они живут на оккупированных территориях, а доказаться может только эти документы, больше никак, хотя не было обозначено название документа, и люди начали получать особое обслуживание в медицине, бесплатное, там, уникальное, скажем так, обслуживание, и люди тысячами, можно сказать, буквально в смысле, попали ездить в остальные части Грузии, лечиться. И это было, то есть огромное, скажем так, доверие грузинскому как обществу, так и, скажем так, общему контексту. И через здравоохранение и очень много, каждый третий человек, уже живущий, например, в Абхазии, в Южной Осетии, они регулярно ездят. И если вначале для них есть специальная программа бесплатного, скажем так, здравоохранения, но когда они поняли, что здесь ни коррупции нет, ни качества нет, здравоохранение и хорошо принимают, они уже по другим болезням сами приезжают, уже платят свой карман деньги, чтобы получить устойчивое, надежное, это, скажем так, здоровье, здравоохранение, плюс уже и другими интересуются, так, бизнесом, можно ли заниматься бизнесом, потом через Грузию, из Абхазии можно проехать в Турцию, у многих абхазов бизнес есть в Турции, у турков многих есть, особенно которые происходили не абхазские, есть бизнес в Абхазии. И когда был кризис между Турцией и Россией, в это время очень многие бизнесмены начали двигаться через грузинскую территорию, сухопутные на машине, и мы поняли, что здесь тоже можно много чего делать. И как раз недавнее предложение об улучшении, о более прозрачности, скажем так, административные границы, границы разделения, можно сказать, граница оккупационной линии, по-разному называется в Грузии, можно более в определенном варианте, чтобы люди переезжали, уже бизнесом занимались, как в приграничной зоне, так и более дальние какие-то дистанции. И надеюсь, хотя официальная реакция с абхазской стороны была отрицательная, но и по здравоохранению то же самое было. То есть мы должны, я все время в Грузии говорю, что мы, конечно, должны прислушиваться, что говорят из Сухумицкой Вали, из Москвы тоже, но мы должны обращать внимание окончательно. То есть мы должны смотреть, как действует население. Население всегда голосует ногами и по-другому действует. И они слушают своих властей, но действуют иначе. И в самом деле, я надеюсь, что после того, тем более, когда Грузия получила право без визового режима в Шенгенскую зону,
что и абхазско-осетинские граждане, которые уже возьмут грузинские паспорта, они тоже могут воспользоваться этим уникальным шансом и поехать в Европу. И по образованию то же самое, мы хотели бы, чтобы молодые ребята, у которых на руках незаконные документы, например, дипломы университетов местных, и довольно уровень образования такого уровня, чтобы помогать им через какие-то международные организации, чтобы они получали какую-то легитимацию этих документов, чтобы они могли продолжать обучение за рубежом, потому что большинство из них продолжают обучение в России. Абсолютное большинство. Соответственно, возвращаясь из России, или остаются там, или возвращаются иначе, другими людьми, чем если они вернулись из Запада, из западных университетов. Конечно, я уверен, каждый 10 студентов, конечно, 6-7 могут быть, соответственно, такие же радикальными. 3-4 человека уже могут, на самом деле это не проверяли, на самом деле люди, живущие на Западе, более гибкие, более либеральные, более демократичные, более с пониманием относятся к своим, скажем так, перспективе, чем люди, которые возвращаются после обучения из России. Я думаю, что вот эти направления, конечно, они долгосрочные, но оно явно показывает интерес населения, живущего на этой территории. И постоянный диалог. Даже в таких маленьких, скажем так, регионах, как Абхазия, Южная Осетия, не сравнивая с такими крупными регионами, как Крым и Донбасс, всегда меняется, когда меняется там какая-то власть, да, там, конечно, Россия управляет ситуацией, но честно могу сказать, что, несмотря на то, что Россия ситуацию управляет, там внутри есть какие-то местные интересы. Например, бизнес-интересы, экономические интересы, там какие-то другие интересы, в том числе, к сожалению, и, скажем так, коррупционные интересы. Грузия полностью свободна от коррупции, но там это есть, и это реальность, которой приходится считаться, когда ты ведешь переговоры и так далее. В любом случае, эти интересы не всегда совпадают с интересами России. Всегда можно играться на эти интересы. Я уверен, что всегда, меняя какая-то де-факто власть в Абхазии, всегда появляются новые возможности вести переговоры. Собственно, там проживает в Абхазии максимум 200 тысяч человек. Я уверен, что и в Донбассе, и в Крыму всегда можно будет найти выход на тех людей. Там, я абсолютно сейчас, можно сказать, говорю абсолютно неверно оценю ситуацию, но там, где больше народу, там больше и возможностей находить какие-то общие контакты. На местах есть всегда люди, знаменитые, там местные преподаватели, особенно директора школ, главврачи больниц, которые очень влиятельны и уважают население на местах. Они все эти большие ресурсы, и всегда через них можно какие-то проделать какие-то позиции. Поэтому я думаю, что ресурсов у нас у всех много. Чем Россия агрессивнее, конечно, это ужасно, ничего хорошего там нет, но тем больше мы можем, скажем так, узнаваться, с чем имеем дело, и, соответственно, мобилизоваться и действовать адекватно. Тем более, что наш выбор, как в Украине, так и в Грузии, это Запад, это западные ценности, это европейские ценности. Я почти что уверен, что нашу Донбасса, не знаю, Крыма, но по Молдавии, как только Украина станет более интенсивно интегрироваться в Европейский Союз и Молдова вместе с этим, то Приднестровье вообще как остров остается посередине, скажем так, Европейского океана. Я думаю, что один из окончательных решений Приднестровского проблема именно в этом направлении можно искать. Плюс, и, конечно, и украинский проблем. Чем европеизирована будет Украина, чем больше будет демократизирована, тем больше будет другие методы не пользоваться по отношению к Африке. У меня время истекает, и с большим удовольствием я буду отвечать на вопрос, если так и будет. Спасибо большое. Спасибо, господин Закарашвили. I thank you for your remarks, for your interesting remarks, and we'd like now to hear an opinion from the Ukrainian side, which I think is also very interesting in the context of the two conflicts which have been already mentioned. Mr. Motsa, please. Good morning to everybody. Я хотів би почати з того моменту, коли розпався Радянський Союз. Вже з самого початку було зрозуміло, що Росія
не ставиться до інших незалежних країн, які виникли на пострадянському просторі, як до партнерів, а скоріше бачити в цих країнах сфери свого впливу. І це стосувалося практично кожної країни. На першому етапі, можливо, не так гостро це питання стояло, тому що був більш-менш демократичний Єльцин, хоча це не завадило Росії розпочати свої інспірування сепаратизму на Кавказі і Придністров'ї, але це більш-менш був такий період ліберального ставлення, принаймні, до України. За цей час ми встигли підписати багато двосторонніх документів, які з точки зору міжнародного права ставили наші відмови на наші відносини на рівноправну основу. Ну і якби заключним таким акордом, мабуть, було підписання політичного договору між Україною і Росією і пакету Чорноморських угод. Але навіть тоді відчувалося, що всі дії Росії спрямовані на те, щоб реінтегрувати незалежні держави на пострадянському просторі у якусь таку структуру, яка б, якби і не була повністю Радянським Союзом, але була чітко визначеною сферою впливу Москви. Коли, і ми знаємо ці спроби створення перших інтеграційних структур СНД, яке подавалося як перед усе економічний форум, але економічно там було не дуже багато, оскільки Росія спочатку довгий час відмовлялася бути частиною зони вільної торгівлі, а потім зробила такі вилучення, яку цю зону вільної торгівлі відносини з Росією зробили нікчемною. Але ситуація різко помінялася, коли до влади прийшов Путін. Одна з перших його заяв була, що найбільшою трагедією 20-го століття став розпад Радянського Союзу, і світ побачив, що Росія дуже серйозно взялася за відновлення в якійсь там формі неоімперії. І замітили всі ті країни, які не йшли в фарватері Росії, зразу ж отримали великі проблеми. Почалась гаряча фаза війни, чи відновилась в Грузії. Ну і потім прийшла черга України, а прийшла вона тому, що Україна не погодилася із тиском Москви і відкинула цей тиск і заявила чітко через Майдан, що вона належить до Європи, до європейських цінностей і що хоче в майбутньому бути членом Європейського Союзу. Путін зразу, як кажуть, ударив після Сочі. Ну і зараз я хотів би сказати, що, звичайно, є різні якби, деталі в ситуаціях між Молдовою, Грузією і Україною, але що є спільно? Те, що частини території цих трьох країн окуповані Росією. З точки зору міжнародного права, мабуть, коректніше говорити не так дипломатично, як на підконтрольній території, а саме території окуповані Росією. Тому що коли на території однієї з незалежних держав суверенних є війська іншої держави без згоди цієї держави, без згоди тієї держави, на території якої ці війська розміщені, то це є нічого інше, як окупація з точки зору міжнародного права. Тому в цьому контексті всі ці території є окуповані з відповідним режимом і стосовно цих країн, і стосовно
міжнародного права і стосовно міжнародного суспільства. В двох словах, якщо пригадати, то Крим Путін війшов на підстави необхідності захисту прав російськомовного населення. Про це, правда, зараз ніхто не говорить. От, і це взагалі якби нонсенс, тому що, один приклад я наведу, що на сьогодні 65% тих, хто воює в АТО на боці України проти Росії, розмовляють російською мовою. Тобто самі росіяни не сприйняли, чи російськомовні не сприйняли такої концепції путіновської захисту російської мови. Ну, але зараз то була причина для окупації. Так же само конфлікт, ми добре знаємо, на сході України був інспірований російськими спецслужбами і потім із таким введенням контингентів регулярних збройних сил, підживленням найманцями і так далі, і так далі. Що робити? Що робити з цими неконтрольними, не підконтрольними територіями, чи окупованими територіями, що було вірніше. Що стосується Донбасу і Криму, то намір України твердо проводити політику з тим, щоб в майбутньому ці території були повністю поставлені під контроль і суверенітет української держави. Власне, зараз Україна бере участь у різних форматах з тим, щоб досягти мир на Донбасі, щоб відновити територіальну цілісність України. Це нормандський формат, це мінський процес, який був народжений нормандським форматом. Це якби зараз мова йде про миротворчу операцію, і миротворча операція можлива, якщо вона буде ефективною, а ефективною вона буде, коли вона буде розміщена на всій території на сьогодні окупованій Донбасу і закриє кордон, оскільки через кордон на щоденній основі заходять регулярні війська, заходять найманці, завозиться зброя, обладнання, відбувається ротація, вивозяться поранені, вивозяться загиблі, вивозиться техніка, яка значить, пошкоджена чи підбита була українськими учасниками АТО. Тобто це вічна проблема. Поки не буде закритий кордон, то така проблема не зникне. Звичайно, одним із найважливіших моментів є виведення регулярних російських військ, а їх зараз на території України від 4 до 5 тисяч. Про це недавно, зокрема, заявив колишній командуючий американським військам в Європі генерал Хочес, а заявив, виступаючи перед Конгресом, а саме перед Хельсинською комісією. Я, як посол колишній США, знаю добре, що в Конгресі будь-який високопосадовець, чи діючий, чи колишній, не може нічого казати, окрім правди. Тому я абсолютно довіряю генералу Ходжесу, тому що якщо хтось каже в Конгресі неправду, то це велика проблема для цієї людини, аж до кримінального переслідування. Таким чином, незважаючи на те, що Росія відмовляється навіть від того, що вона є військовому плані на Донбасі, це є факт. Якщо взяти мінські домовленості, то умовно можна розділити зобов'язаності по мінській домовленості на три категорії. Перша категорія – це спільні зобов'язання, це перш за все не порушення припинення вогню. Друге – це відведення важкого озброєння від контактної лінії. Третє – це обмін заручниками. Ну і там ще інші питання. Що стосується цієї категорії, то тут є певне виконання цих зобов'язань, але набагато більшій мірі Україною і набагато меншій мірі Росією. Якби Росія не стріляла, то ми також не вимушені були б стріляти під часу у відповідь.
якби Росія відвела все своє озброєння від контактної лінії важке, яке в щоденному порядку використовується для обстрілу української території, то і цей пункт був би повністю виконаний. Якби Росія займала більш конструктивну позицію по заручникам, теж саме було. Що стосується двох інших категорій, то це питання політичні і безпекові. Так от, якщо ми візьмемо політичний блок, тут і побачимо, подивимося на зобов'язання України, то тут дуже багато зроблено. Україна в першому читанні проголосувала поправки до Конституції, і ми всі пам'ятаємо, як це складно відбувалося, того, що українське суспільство неоднозначно сприймає це питання, і в тому числі в парламенті. Ми всі, якби, однозначно його сприймають. Друге, Україна прийняла, і ми всі знаємо, що діяв три роки закон про особливий статус тих територій, які на сьогодні є окуповані. Третє, Україна проголосувала повністю в Верховній Раді закон про амністію, але він не є підписаний, тому що далі Росія нічого не робить з точки зору безпеки. І четверте, Верховна Рада прийняла постанову, якою визначила ті населені пункти, де можливі вибори місцеві, в тому випадку, якщо та ж Верховна Рада прийме відповідне рішення, тому що в Україні, крім Верховної Ради, таке рішення ніхто прийняти не може. Що ж стосується безпекових питань третьої категорії, то тут Росія не виконала жодного свого ключового зобов'язання. Щоб багато не забирати уваги, скажу, що є такий пункт 10 в комплексі заходів. Взагалі тут є чотири документи, які складають Мінський пакет. Це протокол від 5 вересня 2014 року, меморандум від 19 вересня 2014 року і комплекс заходів та декларація лідерів від 12 лютого 2015 року. Так от, я хочу наголосити, що жодного пункту із цих документів Росія по сьогодні не виконала. Що стосується того, що я задав пункт 10 комплексу заходів, там чітко прописано, що з території України мають бути виведені іноземні війська, їхня військова техніка і озброєння, мають бути виведені найманці іноземні, мають бути роззброєні незаконні військові формування. А якщо мова йде про Україну, то всі військові формування, які є на території України і згоди на яких від українського уряду, від української держави немає, вони є незаконні. Це і російські війська, це і ті загони бойовики, які були створені і які керуються, фінансуються російською стороною, і які фактично є ірегулярними силами Російської Федерації. Росія не тільки не виконує цей пункт, категорично його ігнорує, а вона навіть наполягає на тому, що нас там нет, і ви, українці, будь ласка, ведіть з нами переговори на цій основі, що нас там нет. Оце, на жаль, така ситуація. Що робити? Звичайно, що без солідарності з боку Заходу, без допомоги з боку Америки і Європи нам і раніше було дуже важко, і було б дуже важко, якби такої допомоги не було б зараз. Це війна не тільки проти України, це війна проти загалом цінностей демократичних європейських, проти Заходу і останні хімічні атаки в Сирії і в Британії показали, що це якраз війна проти всієї цивілізації, і кібератаки, і втручання у внутрішні справи, у вибори, в референдуми, і так далі, і так далі. Цей ряд можна довго продовжувати. Тому Україна сьогодні якби є на передовому фронті захисту демократичних цінності, захисту статуту, його принципів, захисту Хельсінського заключного акту і його принцип, захисту декларації про основні принципи міжнародного права від 1970 року. Тому ми потребуємо допомоги,
Ми вдячні за цю допомогу. І один елемент цієї допомоги я хотів би особливо згадати, це санкції. Санкції не мають зніматися до тих пір, поки Росія не виконає повністю мінські домовленості. І навпаки, якщо Росія продовжуватиме затягувати їх виконання, а ситуація буде саме таким чином, то ці санкції мають посилюватися. Вони є дієвими, вони наносять великої шкоди економіці Росії. Путіну просто треба вибирати між тим, чи все-таки йти на врегулювання і досягнення миру на Донбасі, відновлення територіальної цілісності України, чи жертвувати інтересами своєї економіки. Ну, це, мабуть, якби ті речі, які я хотів би сказати. Ще раз хотів би наголосити, що одні в Україні проти Росії, ну, надзвичайно важко. І це не тільки українська справа, це справа всього цивілізованого міжнародного співтовариства. Дякую за увагу. Thank you for your remarks. With this, I will open the Q&A session, and I see the first hands. So please introduce yourself. Валерій Кравченко, National Institute for Strategic Studies, also Center for International Security. If you don't mind, I will give you my perspective as soon as we have a discussion. And a comment, what we have is this unfulfilled territories and what we should to do with that situation. First of all, actually I'm from Donetsk, so my perspective is similar with what is it in real on this territory. So, first of all, we need to understand that that conflict which we have in Donbas and in Transnistria, for example, are rather different from what we have in South Ossetia, Abkhazia, and of course in the Cyprus, because last conflicts has a deep ground with religious, ethnic, national issues, and Transnistria and Donbass it has not. And actually, what we have it's like an artificial nature of the conflict, and only moved by the spoilers like language, identity, and political orientation. And it was forced also by some issues, like the first one is the Soviet mindset of the population, autonomization of elites, the second one, the third one is economic decline of the state, and the fourth one it was emotions, just a moment, and in the case of Donbass it was a post-Maidan range. I'm not talking about the Crimea, in what to do, because Crimea is a very tough issue, and Donbass is more clear. Because Donbass is not illegally annexed territory as it is Crimea. So while we have this artificial conflict, what we shall do? We have only three ways, only three scenarios. First one is to freeze. It's a scenario of maximum confrontation. It's linked with the successful development of the Ukraine, which means the eradication of corruption and steady economic development, and also the milestones, the necessity of milestones of EU and NATO integration. It's also tough while we're having this hot war with Russia in the East. And what is the threat of this scenario? The threat is to mentally lose the people, and it's linked with the value of Ukrainian passport. And there is no euphoria for our Georgian friend to go out. There is no euphoria of the population in Donetsk and Lugansk now. There is only disappointment, and disappointment towards Russia and towards Ukraine. The second scenario is military operation. Military operation is like it was in Croatia, in Eastern Slavonia. Threat is very clear. It's a wide intervention of Russia. It's a Russian-Ukrainian war, and Russia even wants it and could provoke. The third scenario is peacekeepers. Peacekeepers, and may I say, it's the better way, it's international provisional administration, or temporary administration in Donbass. It means peacekeepers, police operation, and civil management. It means it's international mediators invitation. And Ukrainian starting like a game for principles and the mechanisms, and of course it's a real need necessity to find some compromise. What challenge we have in this scenario
is a goodwill of Russia, and it's a strategy of exit for Russia from Donbas, and a strategy to save the face. Also money, also stuff. But we also could find here the key how to fight mistrust and how to make a real reconciliation and resilience tools in this environment. So three scenarios, and actually we can choose, but we still need to remember that the global goal of Russia is definitely not Ukraine, as it was, and as it was the goal of Hitler. The global goal of Putin is a revenge, against the Western civilization and revisionism of international order. And there, I'm finishing, and there is actually no plenty of time which we have, while we have 8 military bases in the border of Ukraine, not so far from the border, only 50 kilometers far, and actually we need to remember that Russia will be ready to war in Ukraine till 2020. That's all. Thank you. You didn't have a question on your comments, is that? It was a comment, it was not a question, okay, but okay, so it's my perspective, what we have in this issue. Yes. Thank you. So I see Ambassador Goff. Madam Ambassador, please. Thank you very much, and you see Tom Rafa here in Kiev. I don't have a long comment, but I do have a question, if I may. Panelists rightly drawing attention to the Russian hand in all of the breakaway regions that we've been discussing, perhaps with the exception of Cyprus, Northern Cyprus. But I wanted to hear from the panel what they thought we might see under Putin IV in terms of perspectives for these breakaway regions. Are we about to witness a continuum, more of the same, or is there a sense in the panelists' mind that Putin IV may actually be something a little different? Speaking from the British perspective, you mentioned the attack in Salisbury, we are now grappling with something that feels of a slightly different nature. What's your sense of Putin IV, these countries, and in particular for these breakaway regions? Thank you, Ambassador. I think it's very hard to say. I think we do see, obviously, there is still a power vertical in Moscow, but we also see differences in Russian policy towards its neighborhood. In the Caucasus, we see, in Georgia, we see on the one hand, this very strong grip on Abkhazia, South Ossetia. On the other hand, we see restoration of trade, restoration of communications, quite active talks about opening these trade corridors. This is this Swiss mediated deal with Georgia, which would go through South Ossetia, Abkhazia, and there would be these trade corridors open. So we're seeing different approaches, and it's possible, I think, we're going to see a less coherent Russian policy, more differences, and it's possible even that we see more aggressive actions in one area and more peaceful actions in another. We see a greater spectrum. One explanation of the attack in Salisbury is that this was done by the security services in the full knowledge that Putin would protect and support them, but in order to provoke a more anti-Western policy. I think there were people in Moscow who wanted a de-escalation under Putin IV. Maybe people didn't want that. And one explanation, it's only one explanation, but it's quite an interesting one, is that this was done by people who wanted to provoke more confrontation with the West to prevent a de-escalation. So I think we're seeing, and
So I think we have to be very, very smart and see that in Transnistria we're seeing a much more pragmatic approach. Russia, I think, doesn't want to keep on spending billions on Transnistria. That they perhaps see, I think their perspective there is that they want to try and get more influence in Moldova, so Transnistria is less important. But again, and in Georgia we're seeing a different policy. So I think we mustn't have a one-size-fits-all policy for these conflicts. On Karabakh, Russia, America, and France are still members of the Minsk group, and I think Russia has behaves quite constructively on the Karabakh peace process. So we're seeing different conflicts different Russias. And I think we need to be aware that we're dealing with different Russian actors. So I think that makes life more difficult rather easier under Putin IV. Thank you. It's quite a tough question, really. it's really difficult to predict, to make some forecasts. But taking to the current situation that Putin has ruined on both bridges with the West, and the economic and political isolation is a total, would be total catastrophe for Russia, for the development economy of Russia. Most probably he will try to make some new bridges, but I don't think that the Western leaders, at least those who are currently in power, would trust him, because he has lost all his trust, and he's lying, sitting in front of European leaders and lying and telling some fake stories. With regard to Ukraine, I don't think that he will agree on Ukrainian's NATO membership or Ukrainian EU integration. But what he would look for is to try to lift sanctions, because sanctions are very painful, and maybe he can propose some half measures or something like that in order to trade the lifting of sanctions with the Western countries, especially with the United States and the European Union. But Putin has shown himself with his 18 years of ruling Russia, and I don't think that he's a person who could change himself. I think that the world and the rest of the West will will continue to have a lot of troubles with this Russian regime. Thank you. Thank you. I have one question here. Please introduce yourself. Yeah. Левченко Олександр, радник міністра з питань тимчасово окупованих територій, посол України. Я хочу зазначити, що з цих питань тимчасово окупованих територій для України. Ми говоримо Крим, ми говоримо Донбас. Перша ремарка, мабуть, Крим важливіший в критичному плані, тому що Крим – це перша анексія після Другої світової війни. Крим – це злам цієї системи безпекової політики в Європі і в світі. І Крим – це має бути відповідна реакція. Я дуже радий, що на G7 міністр закордонних справ Торонто і Україні пролунала ця фраза, нарешті, на яку ми очікували. А фраза, яка формулюється так: Крим має бути повернутий Україні. Ви відчуваєте різницю від тих фраз, які були раніше? Ми не визнаємо окупацію Криму. А тут фраза: Крим має бути повернутий Україні. За цю фразу ми боролися 4 роки. Якщо ця вербальна фраза прозвучить на всіх міжнародних конференціях, на всіх двосторонніх зустрічах з Російською Федерацією, економічних, будь-яких культурних і кінців, так, до речі,
Крим має бути повернути Україні. Це буде великий синергічний ефект в тому, що ми вирішили це надто важливе питання. Чому надто важливе питання? Тому що якщо якимось чудом ми вирішуємо питання Криму, Донбас вирішується автоматично. Вирішення питання Донбасу зовсім не гарантує вирішення питання Криму. Ну, в рамках дискусії, чому Росія не пішла на нас, скажімо, в 92-му році? Ну, нагадаю, російська армія 1 100 000, армія України в той час 950 тисяч. Причому це округи Київський, Одеський і Прикарпатський, самі бойові військові округи, і в військовому сенсі в Росії нуль шансів. Нуль. Зараз ми мали час, початок 2014 року, Росія вже має 900 тисяч, Україна 130. Ось вам і порядок співвідношення сил, скажімо. По Донбасу. Колега сказав про три сценарії. Заморожений конфлікт, військова операція, миротворці і мирна реінтеграція. Ну, у нас ще ходить так десь четвертий варіант, досить такий нелогічний. Відмовиться від цієї території, я взагалі не уявляю, як можна за це виступати. Ну і давайте підемо по цим трьом головним. Заморожений конфлікт. Ну, фактично, до цього все Росія хоче підштовхнути до ситуації замороженого конфлікту. Ми все думаємо, що наступного року все. Реально ми йдемо на реінтеграцію. Грузинський колега каже, ми думаємо наступного року, а вже 25 років, так? Все чекають наступного року. Наскільки небезпечний план? Друге, військова операція. Колега задав Хорватію, я посол Хорватії, 6,5 років, в Боснії і Герцеговині. Ну, скажу вам, що Хорватія визволяла територію, яка була дуже далеко від кордонів Сербії. Ну, відносно до України, це Вінницька область. Ну, було б нам легко, якби сепаратісти були в Вінницькій області, розумієте, де до кордону з Росії Бог знає де. Друге, це територія, яка визволялась, вона була гориста, лісиста, малонаселена. Розумієте? І третє, фактор, який майже не згадується. Мілошевич здав ці сепаратистські об'єднання. Він дав гарантію, що він не буде втручатися. Чому? Тому що їхні лідери Республіки Сербської, Республіки Сербської країни, ну це аналоги ЛНР, ДНР, посварилися з Мілошевичем, що в нашій ситуації абсолютно неможливо, щоб там Захарченко, якийсь лідер луганчан, сказав Путіну, слухай, ми самі тут будемо рулити і так далі. Тому цей варіант, він небезпечний і не підходить до України. Миротворці. Миротворці, мирна реінтеграція. Ось тут якраз хорватський досвід дуже нам потрібний. Миротворча місія Хорватії, УНТАЕС, єдина успішна місія ООН, десь із 110, яка допомогла країні мирно реінтегрувати свою територію. Ось цей досвід можна нам використати. Що для цього потрібно? Ну, зрозуміло, виписати мандат місії, терміни її дії. Хорвати з сербами перед цим домовились, у них був так званий Ерпінський документ, де вони виписали все по пункту, що можна зробити. У нас начебто такого немає документу, але в нас є Мінські угоди, слухайте. Мінські угоди – це, в принципі, документ, який говорить про мирну реінтеграцію тимчасово окупованих територій. Та, там компроміси, та, там деякі речі треба зробити, але говориться про повернення, мирне повернення цих територій Україні. Тепер давайте подивимось позиція Москви. Зацікавлена вона в замороженій конфлікті? А звісно, зацікавлена. Другий варіант. Чи зацікавлена вона, щоб ми пішли війною? Я вам скажу, зацікавлена. Но на другий день вони висунуть свої бригади, дивізії і так далі. Можливо, навіть вони зріжуть ці лички і так далі, зайдуть як ополченці. Ну, це абсолютно їм підходить варіант. Третій варіант. Мирна реінтеграція. Чи підходить це Росії? Звісно, що ні. І в цьому небезпека, в цій резолюції, коли вона буде голосуватися в Нью-Йорку, що Росія може
заблокувати. Але якщо вибудувати цю всю нашу роботу в G7 з усіма партнерами по Організації Об'єднаних Націй, якщо говорити про те, що фактично миротворча операція допоможе реалізації мінських домовленостей, то поле для маневру російської дипломатії звужується, а шанс для мирної реінтеграції для України стає дуже-дуже реальним. Ось мені здається, на цьому треба працювати. Дякую за ваш коментар. Дякую, положено ряду. Центр стратегічної служби громадської організації. Тут говориться про те, що в різних конфліктах на території колишнього Радянського Союзу, в даному випадку 4, Росія виступає з різними, якби різна Росія, різні сценарії. Я хотів би сказати, що Росія залишається тією самою. Залишається тією самою протягом не одного століття. І я на підтвердження цього зацитую путінського вчитися цитату. Вірна своїй азійській системі нахабних шахрайських прийомчиків, грає Росія легковір'ям цивілізованих країн. Російський ведмідь здатний на все, якщо він думає, що інші звірі в лісі ні на що не здатні. Захід не наважиться на ту єдину політику, яка однозначно досягла двох цілей – забезпечення миру і збереження власної гідності. На зрозумілість самодержця Захід відповідає знаками, які там тлумачаться як боягузтво. Якби західні держави з самого початку говорили б чоловічою мовою, яка відповідає їх справжній військовій та економічній могутності і їх відповідальності перед світом, якби вони відразу показали, що хвастощі і жести залякування їх не вражають, то цар не тільки тут же залишив свої агресивні наміри, а зазнав у відносно цих держав інше почуття, ніж те презирство, яке зараз тліє в його серці. Тут слово цар ви повітили. Це цитата з праці Маркса, яка була заборонена в Радянському Союзі, спростування дипломатичної історії 18 століття. Росія не міняється. Що робити у нас зараз Путін в цій ситуації, от пізніше? А в мене немає сумнівів, що він буде робити те саме, що робив до цього. Тобто буде Латвія випробування на Латвії, на Казахстані, а можливо і на Норвегії. Ми бачили зовсім недавно фільм «Окуповані», який не здається такою ж фантастикою, якщо Норвегія вийде з НАТО. Що українці в ситуації роблять? До речі, війна може бути на території України, повномасштабна, раніше 20-го року. Я не військовий стратег, але зараз ситуація мені дуже нагадує 40-й рік Франції. Захід – лінія Мажино, наші війська там, а тут поруч. От, до Києва – година. Розрізається по Дніпру, з Криму і з півночі. І ця ситуація може бути. Просто говорити про те, що нам, ми вже 4 роки говоримо, що якщо ми почнемо воювати, то Росія веде нові дивізії, нові бригади. Так 4 роки пройшли. Вихід тільки один. Повинно бути дійсно реформування армії, дійсно реформування військової стратегії, кадрова політика в армії. Ті молоді хлопці, що показали себе на війні вже, вони повинні проходити ці лікти миттєво. І друге, безумовно, повинна бути організована система загонів територіальної оборони в кожному місті, в кожному селі, в кожному населеному пункті. Коли Росія буде знати, що це за неї, для неї занадто дорого, на сьогодні піде. Дякую. Дякую. У вас теж немає запитань. Тільки коментар. Питання, до речі, є, якщо тут є. От я почув від пана Томаса Давала цікаву тезу, і вона для мене теж, я не знаю на неї відповіді, про те, що повинна бути економічна співпраця з окупованими територіями, це дає можливість далі швидше реінтегрувати ці території вже в материнську державу. Але скажіть, будь ласка, як от зараз би Захід віднісся до того, якби, припустимо, чи Грузія, як би віднеслася, якби Україна торгувала з Абхазією, чи з Південною Осетією, чи, припустимо, Польща. Тобто,
Є речі, які от можна дозволити, я дійсно, я не знаю відповіді на це питання. Тобто країна, частина території якої захоплена, вона має зробити максимальне сприяння для населення в окупованих територіях і по максимуму підтримувати економічні зв'язки з цими захопленими територіями. Але як щодо інших країн. І останнє питання. Це ж заморожує ситуацію, в принципі, на окупованих територіях. Вони називаються у нас, до речі, непідконтрольні. Тобто вони не підконтрольні міжнародному праву. Зрозуміло. А питання пана Томаса Дивала. Я от ставлюся на місце цих керівників, які там знаходяться на непідконтрольних територіях. Ну що вони, мафії місцеві? Ну що вони заважає займатися наркобізнесом, відправляти? Що вони заважає кінецьким ціною друкувати фальшиві євро? Чи долар? Тобто як буде з контрабандою? Як там? Дякую. У вас запитання по темі? Дякую. Так. Я представляю організацію «Донецький інститут інформації». Ми в форматі Кладівської групи робили дослідження опус-групове по території України і громадської думки щодо мешканців непідконтрольних територій. Виявили те, що, в принципі, громадськість в Україні дуже приязно ставиться до мешканців непідконтрольних територій, що добре для процесу реінтеграції і що має його прискорити. Представник України казав про те, що Україна зробила в політичній сфері щодо імплементації Мінських домовленостей. І там дійсно зроблено багато. Я тут погоджуюсь. І ще він казав, що багато залежить від Російської Федерації. Але ж все ж таки є якийсь простір і для дій України. Що Україна ще може зробити для мешканців непідконтрольних територій? Можливо, якась економічна співпраця, чи ще щось для того, щоб ці процеси інтенсифікувати? Бо зараз, на жаль, я підписаний на прес-службу там пограничної служби України, і, на жаль, іноді доводиться читати всякі повідомлення, як у мешканців, які пересікають лінію розмежування, щось конфіскують, якісь речі битові. Там в останній раз я читав про дитячий квадроцикл, бо він коштує дорожче, ніж 20 тисяч гривень. От що можна зробити в цій сфері? Дякую. Дякую. Ще одне запитання? Так, Сергій. The last question, and then we take around the desk. Сергій Стуканов, Громадське радіо. Так само маю запитання до пана Олександра. Ми сьогодні обговорюємо досвід України, Молдови та Грузії. І моє запитання стосується того, що, на ваш погляд, в досвіді реінтеграції непідконтрольних територій Молдови та Грузії для України є найбільш корисним і можливим до застосування? І навпаки, що, на ваш погляд, є неприйнятним і що для України абсолютно не є можливим? Дякую. Thank you. Who would like to start, maybe, from our panel? Would you like to start this question? Yeah, please. Перше запитання, що Україна ще могла б зробити? Ви знаєте, все упирається по великому рахунку в тому, що та частина Донбасу, яка на сьогодні не під контролем, вона окупована Росією. І Росія там здійснює повний ефективний контроль. Україну туди ніхто не допускає. Хіба що, коли мова йде про якісь окремі такі речі, як, скажімо, там виставити якусь ремонтну бригаду, щось там допомогти, чи якісь інші речі з цього ж плану, разові і точкові. А було б набагато легше, якби Росія звідти пішла і стало б можливим, щоб покроково заходила Україна, вона тоді мала б дійсно можливості незрівняно більші, ніж вона має зараз, тому щоб допомагати місцевому населенню.
Чи потрібно місцевому самоврядуванню допомога? Так, потрібно, це громадяни України. І вони страждають із-за того, що сусідня держава розв'язала на нашій території війну. І звичайно, що зараз, мабуть, там є багато людей, які, ну я навіть не буду підбирати слова, які розлоблені, які дуже сильно страждають, і вони ображені з одного боку на Росію, а з другого боку на Україну. За те, що Україна, на їх думку, не все робить можливе. Це правда? От, але щось зараз таке обіцяти. Те, що Україна може робити, там, оплачувати пенсії, так, тут треба навести порядок. Якщо є факти зловживання на фондах пропуску, звичайно, що такі факти мають бути належним чином оцінені і винні притягнути до відповідальності, тому що війна війною, а закон має діяти. Ну і інші подібні речі, але я не бачу чогось такого кардинального, що могло б на краще змінити ситуацію в Україні, ситуацію на окупованих територіях, де Україна мала б якийсь кардинальний внесок зробити. На зараз, поки не будуть виведені звідти російські війська, поки не зайдуть миротворці, і коли можна буде дійсно працювати. Що стосується досвіду Грузії, Молдови, ну, я би зараз, можливо, і не згадав би якісь там деталі, але безперечно, що Україна постійно в контакті з Молдовою, з Грузією, ми досвідом, звичайно, ну, тобто Україна досвідом обмінюється, мене в цьому немає сумнівів, очевидно, якісь речі ми черпаємо від досвіду наших грузинських партнерів, тому що вони якби були першими, хто отримав цю проблему, ну і так, а також і молдовська сторона. От я думаю, що зараз у них є можливість якісь речі брати від нас і нарощувати свої зусилля з тим, щоб вирішити питання. Тільки загально можу сказати. Дякую. Thank you for the question. It strikes me that the Ukraine you do have one positive resource, which is this, the fact that you have so many people crossing the line every day, often in difficult circumstances, but thousands every day. This is a human resource of people who are going back and forth, who understand what Ukraine is and go back to their homes on the other side. And I think any people-oriented approach which improves the life of these people has to be, you know, that would be my main observation, has to be positive. So when I'm, and obviously I know measures are being done on this about improving their access to making it easier for them to get documents, Ukrainian documents and so on, but hopefully that can become even easier. And when I talk about economy, you know, these people need to live, they need to trade. So I think very important to keep these economic links open to try and preserve a single economic space as much as possible. You know, some of this money will get back to government structures, but I think that this is a lesser evil than keeping up the common economic space. To give another example from Georgia, up until 2004, there was a common economic space between Georgia and South Ossetia. It was impossible to think of conflict there. I think a big mistake the Saakashvili government did was to try and close down the market on the border with South Ossetia and try and squeeze South Ossetia. It was done in the name of anti-contraband measures, but it had a very negative result because the South Ossetian economy then began to orient back towards Russia, and it had, that conflict was very much easier to solve back then, and of course it's almost impossible to solve. So there was, I think there's a lesson there. So to keep up
these people-to-people contacts. It's very difficult because of this disputed status issues. You have to be quite creative. But I really don't see any alternative. If you believe that these people are your citizens, then you have to find creative ways about engaging them, and I think particularly about keeping open these economic links. Как я понял, ну, торговли, насколько все-таки это полезно торговать с этими регионами, с населением и позволять торговаться на определенных территориях, я думаю, что однозначно, по крайней мере, по отношению к Грузии, это однозначно положительно, потому что и в Абхазии, и в Южной Осетии, они зависят от России. Если не торговать с ними, то они тоже с Россией будут торговать, и все продукты будут получаться оттуда. Тогда как, например, в Абхазии со стороны государственной границы Грузии, со стороны России, Сочи довольно дорогой и благополучный город, край, и там очень много судорога. Со стороны Грузии это дешевый продукт, это грибы, это зубдиди, отсюда значительно дешевле продукты заходят в Абхазии. Мы можем, конечно, перекрыть этот пуст, но там дороже будет все. А от этого население никак не выиграет, а заодно они привязаны к нам. Тем более, что приграничные регионы живут в Грузии, этнические Грузии, так и торгуют сами. Они управляют ситуацией торговли как в Абхазии, как через Галский район, так и в Южной Осетии, то же самое, Грузии, этнические Грузии, живущие на оккупированной территории, Ахалковский район, там тоже грузины живут, они управляют торговлей в Южной Осетии. И они, их деятельность привязывает интерес, торговый интерес и абхазов, и осетин, ну, к Грузии. Отсюда заходят, можно сказать, все основные продукты, которые на рынке продаются. Я считаю, что мы то, что должны сейчас поощряться, и слава богу, это происходит. Это, конечно, незаконно, это ничем никак не регулируется, это здорово, мне кажется, это один форм. Нам предлагали разные варианты. Да вот Тайвань такая форма торговли, вот Приднестровье такая форма торговли, на Кипре. У нас вот такая форма торговли. То есть и очень многие, например, когда был эмбарго грузинского вина в России продавалось абхазское вино, а у них абхазского вина нет. Это грузинское вино, которое разливалось под абхазские бутылки и продавалось. Грузинские крестьяне находили, конечно, это не идеальный случай, конечно же, там много чего есть нюансов. Но лучше этими нюансами что-то делать, чем вообще ничего, чем на нуле сидеть и ничего не делать. Поэтому я думаю, что всегда надо думать, конечно, однозначно, это не слепую надо работать, конечно, не в темную, скажем, грубо говоря, но знать, что делается и какая польза от этого, и какие минусы. Однозначно, и здесь и минусы тоже есть. Это не идеальный случай. Спасибо за ваш комментарий. У нас есть 5 минут для того, чтобы для заключительных. У вас есть вопрос или комментарий? Простите. Ответ по Донбассу, комментарий. Коротко будьте добры, потому что может быть есть еще. У меня правильное питание по Донбассу было, и вообще Министерство тимчасово окупованих территорий. А что же робиться зараз? Это дуже важливо. Я хочу сказать, что робиться не тільки для Донбасу, а для Криму. Хоч невеликі кроки, але про них ми думаємо, їх робимо. Ну, по-перше, я розумію, що 20 тисяч гривень – це обмеження, це 150 кілограмів. Можна було б розглянути більше, але ми бачимо і зараз зловживання. Приїжджає мікроавтобус, там 20 чоловік заходять, приїжджає якась вантажна машина, начебто 150 кілограм на 20 чоловік, поможуть на 20 тисяч. Ось такі, начебто, нормальні регулятива, але ідуть зловживання. Ну, квадроцикл не є критичним таким продуктом, який має возитися на непідконтрольну територію, але в всякому випадку ми це розуміємо і знаємо, що треба тут щось ще робити. Те, що вже з камери у прикордонників, хоча не знаю, чому там, можливо, мали бути хтось інші люди, які це дивляться за перетином цієї лінії розмежування, говорять про те, щоб менше було всяких зловживань. На кордоні все-таки намагаємось, щоб там вже були пункти надання юридичних послуг, якихось психологічних послуг, які б могли допомогти. Я розумію, що, можливо, це десь ще трошки формально, і пересувні пункти поліції поки що допомагають тільки в перереєстрації автомобіля, перереєстрації водійських прав.
От, але вже видача деяких довідок вже там здійснюється тут, щоб було трошки зручніше. Я абсолютно згоден, що, наприклад, не можна гратися з пенсією. Що людина заробила пенсію, і начебто хтось хоче, щоб вона не виїхала, не отримала пенсію, це такий поганий імідж. Переконую, що це, мабуть, не так, але якщо так, до такої ситуації просто не можна доводити. Людина заробила, вона має право на її отримання. Далі. Діти. 2000 дітей з Донбасу отримали свідоцтва про середню освіту в Україні. Тому що це навчання через Skype і інше дистанційне навчання, це добре. 1550 вступників з Донбасу безкоштовно вступили до вищих навчальних закладів України. Це добре. Інформаційно дуже важливо цей доступ до інформації жителів всіх непідконтрольних територій, тому що інформація українська вона більш об'єктивна. Зомбування російської пропаганди приводить до того, що пан посол Ноцик казав, фактично формується негативний імідж значить, наших всіх рухів і дій з тим, щоб вони там серед населення не сприймалися. Тому це надзвичайно важливо. І хорватський досвід говорить про те, ви ніколи не реінтегруєте цю територію, якщо ви інформаційно, перш за все, не військово, а в інформаційному плані не перетягнете на свою сторону. Культурно, обов'язково, ці акції поки що ми можемо проводити тільки поруч з цією лінією розмежування, але і від виступу Карчука, Фіра, Донецька і так далі, такі акції треба проводити, тому що туди на цей концерт приїжджають також люди з непідконтрольних територій. Це дуже важлива пропаганда українських ідей. В тому числі і видання газет, це як листків, які інформують про те, що відбувається на Донбасі. І я дуже вдячний ту роботу, яку мій колега проводить тут в Києві про інформування цих подій, що відбувається, і проблем, які є для населення Донбасу, перш за все, ці сірі зоні, непідконтрольні зоні, про них треба постійно говорити. І не тільки говорити, а і вирішувати питання. І я закликаю всі, якщо є у вас якісь конкретні пропозиції, ну, дякую. Контакті. Дякую. If there are no any other questions, I would like to, because we have to close, I would like to pass with the closing remarks from Mr. Tom Duval. Everyone who has something, of course, to add to previous speeches, because we have to close in some 5 minutes. So please, Mr. Duval first, and then, or maybe we start with Mr. Moze this time, Mr. Закарашвілі, не маю місце двалі. Дякую. Дуже коротко. Ну, оскільки будь-яке врегулювання на непідконтрольних або на окупованих територіях, а ми все-таки хотіли, щоб це було врегулювання на основі миру раз і друге відновлення територіальної цілісності, без російського уряду неможливо, без позиції Путіна неможливо, то далі треба продовжувати тиснути на Росію з тим, щоб вона повернулася на третє міжнародного права. Зараз, через 4 роки після того, як почалася війна, у світі, у західному світі, є набагато більше розуміння, хто такий Путін, і яка його мета, які його методи. І ми бачимо навіть по результатах недавньої зустрічі G7. От тому треба цей фактор використовувати, далі показувати, роз'яснювати і працювати з тим, щоб підтримка Заходу, санкції були ще сильнішими. Звичайно, друге питання – це власний приклад. Це має бути успішна історія самої України, Молдови і Грузії, щоб всі окуповані території бачили такий для себе маяк у цьому успіху і для себе внутрішньо розуміли, що найкраща адміністративна ситуація – це коли ці території окуповані повернуться в лоно там держав, під суверенітет держав. От, це, мабуть, дві речі. Звичайно,
реформи, боротьба з корупцією, всі ці речі, це як внутрішній фактор. Ну і потрібно знаходити всі можливі способи, методи, щоб якось до цих людей достукуватися, які живуть на окупованій території, і наскільки це можливо їм допомагати. Дякую. Благодарить вам, це дуже важлива встреча, я не раз бував за останні роки на таких встречах в Києві, це дуже здорово, дуже добре, що ви абсолютно.